Бійся мене, як вогню, я на тебе зійду, благодаттю своєю дам тобі щось, продам. Але ти мені душу, добре? А я звізду із небес. Та куди нести, як ти тут і там? Я боюся за тебе. Небо над ним плети, ніби сітку плети маскувальну. А як же? Так, я сама підриватиму всі на землі мости, щоб він був онлайн, світив мені як маяк. Я сама буду пити ночами кацапську кров, посипатиму їх землею із цвинтарів. Він живий, я кохаю. Так, то Азов. Азов. Хай кожнісінький з того боку стікає в рів.